Французькі та українські винороби обміняються досвідом у межах програми «Бордо Закарпаття». Якістю білих закарпатських вин вразила досвідчених виноробів Франції. Наш сонячний напій за кілька років може вийти на світовий ринок. У цьому впевнений професор економіки і маркетингу виноробства «Бордо» Стефан Бада. Та спочатку винороби повинні завоювати прихильність внутрішнього споживача. Звичайно, існує певне упередження до українських вин. Звичайно, а як український споживач зможе скуштувати українське вино, якщо його йому просто не пропонують? Потрібно починати саме з тих, хто продає це вино. Якщо буде продаватися українське вино, тоді споживач зможе його скуштувати, порівняти. Він собі скаже, а воно нічим не гірше, ніж закордонні вина. І він буде пишатися цим. Агрономічні умови, якісний виноград, клімат, технології – потенціал, яким, на думку французьких виноробів, мають скористатися закарпатські. Я думаю, що ми можемо працювати саме над покращенням якості, щоб ця якість була витонченою. Вся ця робота над створенням витончених вин, над підбором правильного і рослинного матеріалу і правильної техніки потребує багато часу. Популяризувати закарпатські продукти буде одна з берегівських виноробних компаній. Вона у межах програми «Бордо Закарпаття» налагодить співпрацю з виноробами Франції. І щоб підтвердити вам, як сильно ми віримо в українські вина, ми, винороби регіону Нова Квітанія, готові надати безкоштовно стенд для українських виноробів, щоб вони могли представити свої вина, і всі відвідувачі виставки змогли їх скуштувати. У листопаді наступного року хочемо зробити спеціальний акцент на українських винах. Але спочатку освітній етап. Студенти УЖНУ, аграрного коледжу у Сваляві та Берегівського інституту, а також спеціалісти галузі зможуть відвідати теоретичні та практичні заняття з виноробства. Для студентів аграріїв і для виноробів ми будемо робити декілька професійних майстер-класів по виявленню дефектів вина і більш загальноосвітні лекції для менеджерів, для туризмознавців, для економістів, для всіх, щоб показати, що виноробство може дати нам, Закарпаттю, як регіону і взагалі Україні. Можливості – це, зокрема, винний туризм. До прикладу, Бордо щороку відвідують більше 4,5 мільйонів туристів. Для досягнення такого результату потрібні перекладачі, менеджери, туристичні гіди, управлінці та персонал у готелях, економісти. Наступного року українська делегація зможе відвідати Бордо, щоб обмінятися досвідом щодо технології виноробства.